Братья, сестры, я вдячний Богові, що сьогодні вечоровий час ми можемо слухати Слово Боже. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Який добрий є наш Бог, що сьогодні дозволив нам бути в Домі Божому. Багато людей не мають такої можливості, яку маємо сьогодні ми з вами. Але Бог змилувався і по великій милості любві дав сьогодні чудову можливість нам слухати Євангелію. Слава Ісусу! Я чого запитав, чи всі розуміють? Я декілька разів бачив картини такі, коли люди проповідували на такій мові, що я її ніколи не чув, але відчував, що серце моє розуміло, бо там був затишок від Святого Духа. І у тому я вся тема. То я хотів би сьогодні проповідувати про Господа, про Ісуса Христа. А Він, як добрий пастир, нехай сьогодні окаже милость для нас всіх, правда? Нехай поведе на зелене пасовиська і нагодує сьогодні нас, накормить, пошкодує, перев'яже рани. Він те вможе, Він те вміє. І Він те зробить, коли ми своє серце відкриємо для Нього. Коли ми сьогодні довіримося Сину Божому Ісусу Христу, хвала Богу нашому. Ви знаєте, наша душа, яку нам Бог дав, вона розуміє одну мову. Мову святу, мову Духа Святого. О, я хотів би, щоб сьогодні наша душа прислухалася до тієї теми, щоб наша душа сьогодні прислухалася до тієї хорошого, до того хорошого язика, який буде говорити нам. От неба. Браття, сестри, добрий є наш Господь, я вже нагадую, ще декілька разів буду казати, бо Він справді добрий. Ми їхали, виїжджаючи із того місця, де були, я не можу всього назвати, аби на Україні, то сказав би, але ж, ну, приїхали, то молилися дорогою, щоб Бог зберіг, і серце моє наповнене вдячності для Господа, що так, благополучно, добре, ми доїхали. І сьогодні ми проповідуємо Слово Боже, слухаємо, молимося і будемо сьогодні будувати жертвенник для Господа. Будемо будувати жертвенник для Господа і будемо просити, щоб сьогодні на жертвенник наш впав огонь від Святого Духа. Щоб сьогодні опустилося облако Боже. А це все станеться, знаєте, коли? Дуже просто. Ілія впав на коліна, вже змучений був. Казав, у вас багато, 850, будуйте жертвенник, положіть жертву, вогню не підложуйте, кажіть, хай ваш Бог запалює, але вогню не підложуйте. Але настав вечір, жертвоприношення вечірнє, і цей чоловік, Божий чоловік, схилив коліна, каже, Боже Авраама, Боже Ісака, Боже Якова, я раб твій, я все зробив по слову твоєму, хай цей день знаю, що є Бог в Ізраїлі. І написано, що з неба огонь прийшов і забрав жертву. І люди сказали, Господь є Бог, Господь є Бог, алілуя. Моє сьогодні бажання, я маю ревність по Богові, щоб на цьому місці кожен, хто прийшов, сказав, Господь є Бог, алілуя. Но треба встановити розрушений жертвенник. Треба встановити розрушений жертвенник. Треба зробити це по Слову Божому, і тоді впаде на жертву огонь від Святого Духа. Брати та сестри, ми маємо Євангелію, прекрасну, чудову книгу. Сьогодні переважно, напевно, всі мають в усьому світі, на багато язиків перекладена, і люди звертаються до цієї книги, до цього джерела, і життя людське міняється, бо це слово залишив наш Спаситель Ісус Христос. І Він сказав, хто буде з цієї книги пить, то буде вічно жити. Брати, сестри, я б хотів би, щоб сьогодні ми були уважними, щоб ми молилися один за одного, то є наш підхід до Господа щирий, і Бог обов'язково вильне огонь на жертвенник. Слава Богу нашому. Брати, сестри, я хотів би саме перше розказати, коли молились, на першій молитві Господь показав видіння. Йдуть люди, і дивлюсь, така, як то перекладена, така, як то дерев'яка, така впала, і багатьох прижала, і стогнуть, мучаться, і не можуть пройти. І її треба підняти, ось ту дерев'яку, її треба підняти, той шламбон, щоб освободились люди, і щоб могли продовжувати свою дорогу. Браття, сестри, для того всього, я ще раз закликаю сьогодні, ми будемо молитися сьогодні. І не один раз. Ми будемо, у нас все життя, це молитва до Господа, щира молитва праведника. Вона багато може що зробити. Слава Богу нашому. Брати, сестри, і тому то я з самого початку настрою на ту хвилю, щоб нам сьогодні з'єднатися з Господом. Щоб сьогодні наше серце відчуло присутствие Божої благодаті. І перш усього ми звернемося до святої книги Євангелії, до Божої
Божого Слова, Дії святих апостолів, 9 розділ, 8 віршика, декілька віршів. Саул підвівся з землі, і хоч мав відкриті очі, нікого не бачив, і повели його за руку, і привели в Дамаск. І 3 дні він не бачив, не їв і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананія, і Господь сказав йому у видінні: «Ананію», а він відповів: «Ось я, Господи». А Господь до нього: «Встань, йди на вулицю, яка зветься Прамою, і запитай в Іудиному домі тарсянина на ім'я Савл, він тепер молиться». Алілуя! Єврей, фарисей з фарисеїв, побожний чоловік, ревність мав по Богові, то що, ніколи не молився? Знаєте, як фарисеї молились? На перехрестку ставали, на углах вулиць, щоб їх з усіх 4 сторін бачили. Гарно вдівались, гарно вміли складати руки, гарно вміли молитви заучені говорити, гарно вміли показувати вид побожності. Але середина, видно, була порожня. А середина мовчала. Брати, сестри, сьогодні ми прийшли в дім Божий. Ми є дім Божий. А й ми до того й привикли, ми це на пам'ять знаємо. Але один із моментів нашого життя, коли ми дійсно стаємо в присутності Божій і відчуваємо страх, найшов на нас Божий, на нас прийшло тремтіння перед Богом, і ми відчуваємо, наша молитва є почута. Брати та сестри, я маю бажання сьогодні, щоб ми всі були почуті на цьому місці нашим Господом. Я запрошую, і всі ми запрошуємо, щоб сьогодні до нас завітала сила Божа, щоб завітав Ісус Христос, щоб ми не були подібні до тих людей, про яких я нагадав. Гарно вміємо, може, молитися, гарно ходимо в дім, приїжджаємо, гарно слухаємо Слово Боже і таки саме виходимо. Але я хотів би, щоб сьогоднішній день Слово Боже знайшло місце у твоєму серці. І коли той імпульс ударить і зайде у твою душу Слово Боже, і коли оселиться сьогодні сила Святого Духа у твій дух, і ти з'єднаєшся з небом, відчуєш, що ти є храм Духа Святого. Відчуєш, що є присутній той, якому ім'я святий. Алілуя! Браття, сестри, я часто пригадую, коли я маю сім'ю, діток, 11 дітей, але пригадую часто, коли ми чекали 10-ту дитину, і дружина була вагітна, але хвороба скосила, запалення легкого, пневмонія. Я завіз в одну лікарню, звідти перевезли до обласної лікарні. І так по лікарнях возився, 10 день лежала в лікарні, підключали капельниці, питали мене, кого рятувати, дитину чи маму для дітей, бо велика загроза була для дитини. І ми мали переживання мали. Багато молилися, з дитинства я віруючий, несу служіння, дітки хрещені Святим Духом, але наступив один момент в моєму життю, коли треба було помолитися Богу. Апостол Павло, Саул, диша угрозами написано. Він йшов, випросив первосвящеників письма і йшов у Дамаск гнати церкву Христову. І думав, що робить добре. Браття, сестри, він, напевно, заходив в дом священників, то молився. Він виходив, то дякував Бога, піднімав очі. Він молився, дорогою їхав на тому коні, напевно, той транспорт того часу, і багато молився. Але прийшов момент, я вже нагадував, коли Господь сказав для Ананії: «Тепер він молиться». Тепер він молиться. Шановні брати, сестри, і я пригадую, коли в лікарні я приїхав, і лікарі багато мені розказували недоброго і казали: ми не знаємо, чим це все закінчиться. Постійно підключені капельниці, постійно медикаменти купляли, несли. І ми з дітьми вдома молилися Богу. Ми молилися Богу. Навіть одного дня я приїхав з лікарні, менший вийшов 3,5 роки, і каже: «Тату, я ще сьогодні нічого не їв. Ми всі чекаємо, коли ви приїдете з лікарні, скажете, чи мамі лучше, чи ні, бо ми постимося і молимося за маму». Я ховав сльози від дітей. Я не хотів дітям розказувати те, що в мене на серці печаль. Я не знав, чим ця вся дорога закінчиться. Ми молились до Господа. Я не раз казав: «Господи, так, твоя воля хай буде, але ж зрозумій мене, Господи, я молю твоє лице». І пригадую, одного дня її з лікарні вже відпускають, сказали, підлікували і переводять в перинатальний центр, де доглядають вагітних жінок, аж до родів лежать. І так треба було ще 3 місяці. І лікар каже: «Ми додому її не відпустимо. Вона поїде в лікарню і там буде під наглядом лікаря». Я так вздохнув, думаю, ну да, 10 день побули вдома без мами, то попробували, що то таке, а ще 3 місяці. Я так з глибини вздохнув, вона мені документи віддає, ось ту всю історію.
які там описані хвороби її. Я думаю, сіли в машину, почитаю, що там пише. Поки я там щось в тих діагнозах шукав, заключення лікарів, а жінка заснула в машині. Думаю, дякувати Богу, що заснула, хоч не буде бачити, куди везу. Та я правий поворот, де додому. І знаєте, виїхав по дорозі і чую, що до мене нахилилося небо. Я відчув, що так низько-низько стало небо. Мою душу почав посіщати Дух Святий. Я себе не впізнавав. Господи, я щено плакав. Ми втомилися молитися, постить, і кликай до Господа. І я їду по дорозі, чую, ну така теплота, така ніжність прийшла. Як то все зовсім залишило, і прийшла перемога. І я собі їду дорогою, повторюю, я більше нікуди не поїду. Я нікуди більше не повезу. І так я їхав, і дивлюся, я вже вдома на подвір'ї. Коли я заїхав на двір, і дітки вибігли, а мама побачила, що вдома, ой, ти що, привіз додому, ти знаєш, який в мене стан здоров'я, завтра треба в лікарню, слухай, я нікуди більше не поїду, я сказав, кажу, перед Богом. Та, сказав, каже. І тут дітки обступили маму, почали плакати, мамо, мамо, ми помолимося за вас, мамо, ми постим, мамо, ми віримо, що Бог вас ісцілить, ви нікуди більше не поїдете. Ви знаєте, піднялися сльози радості у нас вдома. Я пригадую, коли в хаті впали на коліна, стали дякувати Господа, і дійсно зійшов огонь Святого Духа на нашу молитву. Ми стали піднімати молитву до Господа, і все так і здавалося, як я сказав, що більш нікуди не поїдемо. Але рано, ще п'ятої ранку не було, коли дружина мене потурбувала і каже, слухай, я, напевно, буду помирати. Лице її помінялось. Я бачу, геть зовсім здоров'я немає, вона не може піднятися з постелі, лежить. І каже, я відчуваю, як сильно коле в легке, як мечом. Якщо, каже, дойде до серця, ось такий удар, мене, каже, нема. Там одежа, діти, розбирайся з ними. Браття, сестри, коли я почув це все, я вхватився, думаю, візьму телефон, визву швидку допомогу. Бо тут же своїм транспортом не повезу. І Бог побачив крайність. Я піднявся до телефона і чую ніжний голос, каже, сину мій, я прийшов до твого дому. Коли я почув ці слова, я впав на коліна і став молитися. Коли я підняв в хаті крик, дітки позбігалися, побачили, що крик в хаті, проблема, діти всі хрещені Святим Духом, ложать одну руку на маму, а другу до неба, і дітки, і тато стали молитися Богу. Казали, діти, що там за крик в тебе був в хаті? Рано ти так молився, ми стояли, слухали. Брати, сестри, я дякую Богу, що небо слухало мою молитву. Ой, мені це важливо, і вам всім сьогодні нам важливо, щоб нашу молитву чуло небо. Ми багато молимося, ми часто молимося, але є особлива молитва, а я хочу, щоб всю молитву Бог мою чув. Я хочу, щоб всі наші молитви Бог чув. І, браття, сестри, я підняв крик до неба, і ми почали молитися. Тепер ми стали молитися. Брати, сестри, півтора години ми молилися, мокрі, як в бані. Стоїмо, і менший припадає до груді і обнімає, каже, Ісус, остав мені маму, не забирай, я хочу, щоб, каже, мама жила. Ви знаєте, почуть такі слова, пойміть мене, це не є так просто, знаєте. І я почув ще ці слова, кажу, Ісус, почуй дітей моїх, почуй моїх дітей. І дивлюся, піднімається дружина з постелі. Стає біля нас на коліна, каже, дітки, ви не викликали швидкої? Каже, ні. То дякувати Богу, каже, нашу кімнату осіяло велике світло. Прийшов Ісус і каже, я нікуди не поїду, я є здорова. Алілуя Богу нашому. І ми стали піднімати молитву подяки, чую Дух Святий, каже, сину мій, я прийшов до тебе і підключив свою капельницю, Ава Отче. Я бачив її сколяні вени, там не було куди вже тієї іголки встромляти, щоб капельницю підключити, брати, сестри. Але він прийшов без обезболюючого, без голки, він підключив силу Святого Духа. Алілуя! Він тепер молиться, Ава Отче. Я хотів би сьогодні, мамо і тату, щоб ти сьогодні замолився, щоб не ждав, коли навісне туча, коли прийде проблема до твого дому, коли прийде проблема до вашої країни, до вашого города, або подібним випадком щось станеться, то щоб тоді кричали, ні, я знаю, є щастя, наперед заложить залог молитви.
наперед заложить щастя молитви, брати та сестри. І та молитва, якщо вона зібрана, то вона в свій час заговорить. Це залог щастя, хвала Богу нашому. Браття, дорогі сестри, молоді люди, дітки, зрозумійте мене, є у молитві щастя. Забудь молитися, бережись, бо то втрата компаса, то втрата з'єднання з Богом. Але сьогоднішній цей вечоровий час я хотів би наперед забігти сказати, хто вже загубив ключа до неба, є шанс тобі сьогодні пошукати його. Хто загубив сьогодні молитву і відчуває, що та молитва така, дерев'яна, вибачте, до потолка і вище не йде, є шанс сьогодні відкрити небо, алілуя! Є шанс сьогодні запросити Господина молитви. І написано, що в одній з плоті он сильним воплем і со слізами принес моління, за що був почутий, хвала Богу нашому. Є хороший варіант молитви со слізами і в моленнях принести до Господа, і будете почути сьогодні. Брати, сестри, дорогі, є наш Бог живий, хвала Йому. Є наш Бог сьогодні на цьому місці живий, Йому нема нічого неможливого. Слава Йому, браття, сестри. Я пригадував в одній церкві на сході України, там, де гараче крепко зараз, і чоловіків вже в селі майже нема, осталися жінки з дітьми, там проживала жінка-служителя одного, і в неї багато діток. І так сталося, що вже почали бомбити те село, і так горіло все, тріщало, сирена включена була, люди ще дехто міг, ховався, втікав, і вона вибігла своїми дітками, щоб втікати. А куди ж буде втікати, в яку сторону втікати? І так, де гаражі були, на машини гаражі, вона побачила, що нема куди втікати, впала на коліна, обняла своїх дітей і каже, діти, отут будемо зустрічати Христа. І підняла свої руки, сповнилася Святим Духом, почала говорити на інших мовах. А там ще дехто був похований, з людей почули, поприбігали, ухватили, сказали, чіпляйте за цю жінку, бо з нею Бог. І коли попадали на коліна, не один, ніхто не загинув, не був ранений, і дали обет служити Богові. Алілуя! Сьогодні хочуть бачити, з ким Бог. Сьогодні сусіди твої, сьогодні твої діти хочуть, тато і маму, бачити, що з тобою Бог. Ава, отче. А в чому вони пізнають? Одного разу, 78-й рік, я починав в школу ходити. І пригадую, коли тяжкі були такі моменти в житті нашому, особливо батькам багатодітним. У нас була сім'я, батьків 11 дітей. Ми жили через дорогу від будинку молитви, наш дом, і часто приїжджали від влади, люди штрафували батьків, особливо за те, що діти ходять в зібрання, що ходять в зібрання. Навіть пригадую, однієї неділі приїхали, я був вдома, і зайшов тато після зібрання в хату, а мама каже, що там сказали? Каже, питали, скільки твоїх було. Я сказав, пиши всіх 11. Цієї неділі половину, а то остальні, каже, прийдуть. О, каже, за тобою тюрма скучає. Ну, я дякую Бога, не тюрма скучала, а стояв той сторож, який писав слова. Я дякую Бога, що мої брати несуть служіння і вся сім'я віруюча. Слава нашому Богу. Браття, сестри, пиши всіх. Батька молитва щира і чудова. Хвала Богу нашому. Дорогі друзі, браття, сестри, є ключ, який відкриває небо. Є сьогодні, мамо, ключ. Є сьогодні список, який пишеться. Де пишуться імена твоїх дітей. Це твоя щира молитва. Це твоя переконлива, ревностна, со сльозами молитва. Це те, що може повернути твоїх дітей до храму Божого. Алілуя. Хвала Богу нашому. Брати, сестри, пригадую, такі моменти були в ту пору, коли хліб ми купляли по дві булки, то через день привозили. Я так багатьох місця святкував, і хто там проживав, кажуть, що ми таке знали, ми чули. То так багато було при Совєтському Союзі. І через день по дві булки хліба нас сім'я, той не зовсім доставала на ту пору. І каже, рано тато встав, згладив господарство, відправлявся на роботу мотоциклом і каже, дітки, оце вам рубель, купите 6 було хліба, підете. Ми пішли двох з сестричкою старшою, щоб встати в чергу, купити цей хліб. Вона каже, я візьму 2 булки, дам тобі здачу, ти 2 булки, мені здачу. І от, каже, буде 6 булок мало вийти, по 16 копійок був. Я пригадую, коли вона взяла 2 булки хліба, винесла мені в карман гроші, я пішов, дочекався в черзі взяти хліба. 78-й рік, імперія в селі була, совєтська. Поля всі засіяні, зараз багато на Україні бур'яном заросли, віддихають. А на ту пору города не давали батькові, такі 35 соток. І вона взяла хліб, дала мені здачу, я прийшов, достоявся в черзі, і продавець жінка прогнала. Ви, каже, вже взяли свою порцію? Скоренько додому, ідіть, каже, і моліться Богу. Мій дитячий розсудок того не сприйняв.
О, думаю, я прийду додому, скажу тату, і він вам дасть. Ідіть моліться Богу. І ми так дочекалися, вечірня пора, під вечір приїхав тато з роботи, такий на подвір'я заїхав. І ми всі вступили, скоренько розказуємо йому, що тату, нам не продали хліба. Нас взагалі прогнали з магазина. Знаєте, що нам сказали? Що? Ідіть моліться Богу. Батько так задумчиво прислухався. Добре, каже, сідайте в мотоцикл, коляску, їдемо в сусіднє село, а там мука по 2 кілограми розважена. А зараз, каже, наберемо, скільки зможемо, станемо в чергу, мама буде хліб пекти. Радісне такі сіли проїхатися. І стали там в тому селі магазин, біля магазина в чергу за тією покупкою муки. І підійшли двох людей до продавця, показали на батька пальцем, сказали по фамілії, сказали йому, не продавати, ідіть моліться Богу. Коли почув тато ось ці саме слова, що ідіть моліться Богу, він нікому нічого не казав. Я бачу по дорозі, коли він їхав і рукавом витирав сльози на очах. З його очей капотіли сльози. Но коли ми приїхали додому на подвір'я, і я дивлюся, тато пішов в хату, і ми всі за ним, то він впав вдома на коліна, підняв свої руки до неба, сповнився Святим Духом і став казати туди. Він тепер молиться. Він тепер молиться. Браття, сестри, і там в хаті піднялася бурна, щира молитва. Ми менше позасинали, мама позбирала, положила на постель, а тато продовжував тепер молиться. Алілуя. І та молитва продовжувалася до ранку, але рано сонечко сходило, і в домі нашому шум піднявся. Нас побудили, сон не поставали, і мама каже, ідіть, дітки, побачте, яке чудо зробив Господь. Мамо, де, як він робив? І ми дивимося з двору, тато в хату несе мішок 50 кілограм муки. По сьогодні день ми не знаємо, хто її поставив. Алілуя! Він тепер молиться. Ми впали біля того мішка, наші сльози дитячі капали на той мішок, на ту муку. Ми тоді молилися. Алілуя! І сьогодні багато з вас можуть таке подібне сказати. Да, ми тоді молилися. Да, ми тоді молилися. А діти кажуть, тату, до мене часто. А що, показують мені в маркеті. А що, каже, білий хліб поганий був, чорний. Такі полки заложені. Діти, дякуйте Богу, що ви того не знаєте. Але я хочу сказати, що по сьогоднішній день і надальше нам потрібно молитися, бо ми не знаємо, що нас чекає. Одне, що ми знаємо, нас чекає небо. А туди уйдуть ті люди, які послідували приміру Ісуса Христа і апостолів. А що вони робили? Ночі проводили в молитвах. Алілуя. Ото було спілкування, ото була зустріч з Господом, ото була відповідь. Рано, ввечері кричить, а на ранок відповідь має. Ава, Отче, слава нашому Богу. Шановні, дорогі мої брати і сестри, є рішення і розв'язка сьогодні для нас всіх, щоб ми сьогодні помолилися до Господа. Ви маєте на те бажання? Хто хоче молитися? Слава Богу. Не всі, не всі. Не всі. Я так і знав, що не всі руку піднимуть. Але, браття, сестри, прийде час, коли дві піднімемо руки і крепко замолимося. Но лучше наперед положить в чашу, лучше наперед зложить залог молитви. І є момент такий, коли ми можемо обійти гори і біду, бо нас буде супроводжувати молитва свята. Алілуя. Хвала нашому Богу. Браття, сестри, і я читав слово Господнє, цей чоловік, знатний чоловік, знатного роду. Батько купив громадянство римське. Він був такий трохи задовакуватий. Ходив, де не ходив, йому було скрізь зелений світлофор для цього чоловіка. І прийшов до первосвящеників, і там відкрити двері. Найти ти добру справу робиш. Но одного разу він побачив велике сяйво, яке його зустріло на дорозі. І він впав і ослеп. І голос пролунав, Сав, Сав, що ти гониш мене? Хто ти, Господи? Я Ісус, которого ти гониш. І каже, що повелиш мені робити? Цікаво, правда? Все життя служив Богу, все життя молився, а тут один момент виникає питання, що повелиш мені робити? Йди в Дамаск, там тобі буде сказано, скільки тобі прийдеться за мене понести. Там тобі буде сказано, скільки і хто тобі що повелить робити. І 3 дні не їсть, не п'є, сліпий, світла не видно, темрява, але він вопіє до Господа. А Бог каже до Ананії, до Божого, до свого слуги, йди на Ананія, ти боїсь його. Він каже, я чув, він гонить, я чув, що він там переслідує церкву. Ні, вже він молиться Богу, бо я його зустрів на дорозі. Я багато бачив таких молодих юношів, яких Бог зустрічає на дорозі, і вони довго лежать і вер дивляться в гіпсові, на витяжці. Вже тепер починають молитися. Вже тепер кажуть, Господи, що повелиш робити? То я хотів би сьогодні
сьогоднішній день, щоб ми всі закликали до Господа, Бог повелив одну справу, і це обов'язок – молитва до неба. Алілуя, слава нашому Богу, браття, сестри. І ви знаєте, я собі представляю таку картину. Ну так нема написано, ну я так уявляю. Ананія вкрадки добирався, щоб ніхто не бачив. Ананія оглядався, щоб там засади не було. Він вірив Духу Святому, він вірив. Але є людина, то є людина. І можливо, десь там вкрадки тихенько. Оце так казав Господь, на, прозри, стики буде страдати, і все, будь здоров, я тебе не знаю. Але апостол Павло піднімається, сповнений Святим Духом, бере на себе обов'язки, які Бог доручив апостольства, і пішов проповідувати Слово Боже і молиться до Господа. Хвала нашому Богу. Він тепер молиться, він тепер молиться. І одного разу описав, каже, не знаю, знаю такого чоловіка, не знаю, хто він, чи в тілі, чи не в тілі, но молився на дні. Морському молився, камінням побитий молився, палками побитий молився, в тюрмі силою молився, що заколібалось основання. Там високо був, теж молився, браття, сестри, і час відходу найшов, і теж стояв і молився. Навіть в Римі один розказував, є свідчення, коли апостола Павла вели апостола Павла на розп'яття, воїни вели, і він каже, упав на коліна, і сказав, Степан, прости мене. Що я хранив одежі, каже, тих, які били тебе. А зараз, каже, я йду до тебе. І ті воїни, які його вели, не змогли далі вести, бо вони не могли витримати від цих слів красоти. І там, перед останню хвилину, він молився, бо бачив небо відкрите. Хвала Богу нашому, браття, сестри. На сьогоднішній день я хотів би, щоб ми всі помолилися до Господа. Я хотів би, щоб ми настроїли ту волну молитви, де б ми не були, то щоб ми мали зв'язок з небом, щоб ми мали з'єднання із святим. Тим духом, хвала Богу нашому. Брати та сестри, добрий є наш Господь і навіки Його милосердя. Він не знімав обов'язків з тебе, мамо, і тато сьогодні молиться, і дітки, не знімав з вас обов'язків Господь, з нас всіх сьогоднішній день удома будувати сімейний жертвенник. Ох, як прекрасно. Вернусь додому і так часто бачу, навіть глибока ніч, думаю, тихенько, щоб ніхто не бачив, зайду в хату, а дружина не спить. Чого ж ти не спиш? Чекаю, каже. Ну, йдемо дякувати Бога. Здається, починаємо тихенько молитися, дивлюсь, один, другий, третя, четверта, і всі поставали по кругу, і моє серце радіє, відчуваю, наповняє Дух Святий, і кажуть, тату, де були, розкажіть, що бачили. Бачив милость Господню, алілуя, слава нашому Богу, брати, сестри, що сьогоднішній день ми по милості Божій і є в цьому домі молитви, алілуя, слава Йому. Він є незмінний, я хотів би, щоб сьогодні ми зрозуміли, є особливий почерк молитви, є особливий стан молитви, є особлива красота молитви. Один брат нас там на Україні проживає, він там бував в Америці, може знаєте, Ахмат, він не русський, сам чорний, мабуть, то узбек. І він одного разу розказував, коли в Києві на вокзалі стояв, і каже, відчуваю, Дух Святий посвятив, я співав, каже, духом. Я молився духом. Мені так, каже, добре було. А, каже, одна старша жіночка ходила біля мене і замітила, що мені треба вже сідати, від'їжджати. І підійшла, каже, ви вже їдете. Не їдьте, побудьте ще. Мені так, каже, добре було біля вас. Коли ви... Я не знаю, що то у вас за пісня була, чи молитва, я його не розумію. Но, каже, я вчула в душі, мені так, каже, добре, побудьте ще. О, брати, сестри, для нашої душі так добре, коли ми відчуваємо присутствие молитви. О, для нашої душі так добре, коли ми відчуваємо, що небо нахилилося. Алілуя. Браття, сестри, я не хочу багато часу вашого займати, але я б хотів, щоб сьогоднішній день Дух Святий зайняв час. Щоб сьогодні сила Господня зійшла і зайняла час, щоб ми сьогодні помолилися до Господа. Ви знаєте, в мене в житті багато було різних моментів, коли Господь ісцеляв мене. Ісціляв дружину, ісціляв моїх дітей. Але деякі моменти я розказував, ще розкажу одне свідчення. І йдемо до молитви. Майже 15 років ми очікували дитину, п'яту дитину, яка мала народитися. І ми дочекалися. Дівчинка, і я пригадую, коли 3 дні пройшло, і вийшов лікар з роддому, хмурний такий, лице опустив. Він мене дуже хорошо знав. І каже, слухайте, ну... Така, каже, вістка недобра для вас буде, а що сталося? Ну, ми мовчали, каже, але дитина, каже, ваша хворіє. Не їсть, кричить, судороги беруть, синіє вся, очі ховаються під лоб. І коли, каже, ми обстежили вашу дитину, всі, медицина зібралася, вся консиліум медицини, по нашому діагнозу, це, каже, пухлина на голові. Я почув такі слова, то мені казали, що подо мною не стало землі. Захиталась, як? Та я сам вчора проповідував для молодіжі, та я
Це щось не по-моєму, ми, може, фамілію попутали. І я пішов, віконце постукав, де дружина лежала, думаю, спитаю, чи правда, може це щось не з нами. Я тільки постукав, і вона закрила своє лице і заридала. Він тепер молиться. І я зрозумів, в чому діло. Батьки мої в вічності, батько був тоді просвітером церкви, уже в вічності, тато і мама. Я приїхав на подвір'я, як по привичці. Моєї мами вже було майже 50 внуків, були правнуки. І вона всі ті імена писала до Господа ввечері, ну, я маю на увазі, у молитві писала до Господа. За всіх молилась, і мені перше запитання прозвучало. Скажи, як назвати дівчинку? Вже щось, каже, там нове придумали? Я опустив голову, не подаючи виду, що я плачу. І через велику паузу сказав, якщо буде кого називати, то назвемо. Мама стала розпитувати, що сталося, я розказав, що сказав лікар. Дитини, кажу, не віддають, дитина, кажу, в такому стані тяжкому. Мама підняла плач, пішла в хату, а тато каже, сину, ми такого багато в житті чули. Ми такого багато в житті переживали. І нам багато подібного лікарі казали. Але ми, каже, стукали в небо. І ти хворів, лікарі багато вже казали про тебе. Але ми, каже, несли молитви в небо. І небо нам, каже, відповідь давало зовсім не таку, як давала людина. Брати, сестри, коли я почув ці слова, моє серце підбадьорилось. О, думаю, да. Як добре, що батько може хороші слова утішительні сказати. І знаєте, що він сказав? Каже, ми будемо вдома молитися, а ти їдь до когось із сусудів, почуй, що скаже Господь. Бо то люди сказали. Ви знаєте, в мене так, як то трошки підросла віра, обогатився, і я того вечора направився до одного з братів, сьогодні я з ним вас в собранні, майже 100 кілометрів відстань. Я їхав ще з одним братом в дорозі, сльози капали на руля, витирав, просив, Боже, збережи від аварії, бо не знаю, як переїхати перехрестя, не знаю, як добратися. Але незадовго, і я в нього на подвір'ї. Зайшовши в хату, я багато не об'ясняв, ми впали на колінах, в 10-й годині вечора це було, ми впали на коліна, і я тоді став молитися. Я залявся сльозами. Я розумів, Господи, Твоя хай буде воля. Я розумів, що буває різне життя у людей, але мені хотілося мати відповідь від Господа. І я тоді став сильно молитися. І Дух Святий наповнив брата, і він підходить, каже, так, говорить Господь, син мой, вечором відворається плач, но наутро буде радость. Я почув ці слова, ще крепше залявся сльозами. Думаю, так би ти знав, якби ти знав, з чим я приїхав. Але, браття, сестри, знав він, його ім'я святий, алілуя. І він, як дасть відповідь, то вона буде остаточна крапка після нього. Встали з колін, і він каже до мене, цей брат Василь каже до мене, я бачив, що ти на руках тримаєш, немовлятко маленьке, так пильно дивись йому на голівку, але каже, до тебе підійшов муж в білій одежі, і так, каже, крепко наблизився до тебе, і в нього в руках, каже, був білий пластир. Той, каже, муж був такий сіяючий білій одежі. Він, каже, подивись на це дитятко, взяв, каже, цей пластир і свою руку опустив на голову, і цей пластир був положений на голову дитини, і, каже, він обмотав всю дитину. Браття, сестри, я, вхватившись того дому, я їхав додому, Господи, я хочу, щоб сонечко сходило, я хочу, щоб ранок настав, бо ти сказав, що на ранок буде радість. Але приїхав додому, ставши, подякував Бога, хотів відпочити, і прийшов момент, ще один такий нелегкий тієї ночі. Я думаю, не один з вас таке переживав, коли та ніч настільки довго тягнеться, що немає закінчення. Хочеться відпочити, а я в холодному поті вхвачуюсь, і мені кажеться, як будь-то хтось за вікном кричить і стукає, каже, побач, де твій Бог, побач, що буде з тієї дитини твоєї, завтра похорониш, побач, де твоя віра. І так декілька раз, і я схиляв коліна цілу ніч перед Господом, і тоді я став молитися. Браття, сестри, і провівши ніч у молитві, прийшло сонечко. Прийшло сонечко на нашу землю, я піднявся і поїхав до лікарні. У душі моїй ще проходила боротьба. Я не знав, куди їхати, чи повезли до обласної лікарні дитину, бо її мали відвезти до обласної лікарні на обстеження. І звідти давали таке саме по телефону заключення, що такі діти не виживають. І документи склали на дитину, все. І, браття, сестри, я пригадую, коли я приїхав до лікарні, і жінка через вікно побачила, що я під'їхав. Вона зібрала всі свої сили і на коридор вийшла мене зустрічати. Каже, не її шах. Добавляв мені удар в серце, вона йшла і плакала, тримаючись по стіні. Я тремтів, Господи, щось незрозуміло, чого вона плаче? Що ж вона принесе мені?
І вона підійшла і сказала: «Скажи, будь ласка, де ти вчора ввечері був, у 10-й годині вечора? І що ти робив?» І я розказав, де я був, і як ми стояли на колінах, вопіяли і молилися до Господа, яку відповідь дав Господь. І вона сказала, каже, рівно в 10-й годині нас 4 жінки в палаті лежало. Двері відкриті на коридор, і я чую, каже, хтось шагає по коридору. Я приглянулась, нема нікого. Я відчула, направляються шаги, каже, до мене. І каже, чую, підійшов до мене і положив на мене, каже, свою невидиму руку. В 10-й годині вечора. І в один момент, каже, я відчула, як на мене, каже, опустилося небо. Я наповнилася силою Святого Духа. Я, каже, підняла свої руки до неба, заляла сльозами і стала молитися на інших мовах. Вся лікарня, хто був, збігли, каже, до мене в палату. Хтось пробував за руку, хтось лоба пробував, чи температури нема. Хтось хотів щось сказати, але, каже, ніхто мене не зупинив. Я відчувала, що на мені була положена невидима рука. Він тепер молиться. Алілуя. Він тепер молиться. Нема різниці, чи в роддомі, чи в дорозі, но він тепер молиться. Алілуя. Він тепер ходатайствує, Дух Святий, за святих. Амінь. І коли вона це все розказала, з моїх очей бризнули сльози. І дивлюся, виходить з одного кабінета лікар, незнайомий, молодий, несе документи на дитину. Я зрозумів, це швидка, приїхала забирати дитину. Підійшов цей лікар, привітався з нами, привітливо так, радісно. І каже, ви є щаслива сім'я. Не плачте, каже, ви є щаслива сім'я. Чому? А тому, що, каже, там ваша дитина, тут документи. Приїхали лікарі зі мною забирати дитину. Но ваша дитина є повністю здорова. Все те, що казали мені ваші лікарі, все, що писали, воно не підтвердилось. Ваша дитинка є здорова, ми не самі до мами. Алілуя, жив наш Господь. Жінка побігла у кабінет, в палату, назад, до дитини, назад. Прибігла, впала на груди, каже, справді, я бачила, що робили з дитиною, браття, сестри. І я хочу сьогодні вам сказати, жив наш Господь. Но Він хоче, щоб ми тепер молилися. Він хоче, щоб ми тепер в чашу положили молитву. І ми поїхали додому з дитиною, упали вдома на коліна. І давай дякувати Господа нашого, що Він є живий Бог. І пригадую, вона дивиться в одну сторону, в другу. Що ти шукаєш? Ти, каже, не бачив, а я бачила, що робилось з дитиною. Але я дякую Господа Бога, що в 10-й годині вечора, коли ми молилися на відстані більше 100 кілометрів, туди прийшов Дух Святий. Алілуя! І в ту палату до тієї дитини, яка ще нічого не знала і не молилася, то прийшов утішитель Дух Святий, і Він заступився за мою дитину. Вічний Бог, алілуя, хвала Йому. Я дякую Бога, брати, сестри, і я б хотів би сьогодні всіх нас закликати, щоб тепер ми помолилися і назавжди молилися. Браття, сестри, пройшло десь років 6, вона в школу починала ходити. Донечка моя, ми їхали у сусідньому селі, молитва була організована така з цілого району, за хрещення, молодь поз'їжджалася, і дружина їхала зі мною підтримати молоде покоління, молитися, і вона вчепилася так за рукава жінці, каже, мам, а мона я поїду з вами. А я ще так подивився, таке миле, кажу, на ногу хтось наступить, насміявся, посадь, ти не понімаєш нічого. Бачу, оченятка заблищали, каже, мамо, я добре знаю, як ви на інших мовах молитесь, я теж хочу. І моє серце затремтіло. І того вечора один з братів прийшов, мене штовхнув, каже, чи є то там, як пташеня, його піднімає, лікує, молиться на інших мовах. Знаємо, кажу, він тепер молиться. Ава, отче, в 10-й годині вечора почав, но тепер молиться, алілуя. Я дякую, що сьогодні маю заступника, Духа Святого, який сьогодні заступається за нас. Слава вічному Богу, браті, сестри. Я б хотів би, щоб сьогодні ми зрозуміли, що стоїть молитися. Стоїть молитися, стоїть за це все життя посвятить, бо прийде відповідь, прийде розв'язка запитання, прийде милость. Алілуя, браття, сестри, я хотів би сьогодні закликати на всіх, особливо батьків, щоб ми молилися за молоде покоління, щоб сьогодні зайшов Дух Святий. Коли зайде Дух Святий, ми будемо молитися. Коли зайде Боже помазання, ми будемо не так просто молитися, а тепер ми помолимося так, щоб на нас зайшла сила Божа, щоб наші сьогодні язики помінялися, щоб наша сьогодні сила зайшла удвоєння, сила Господня на нас. Алілуя! Слава нашому Богу, браття, сестри! Недалеко города Маріуполя, на сході України, одного чоловіка, якого віруючого брата, які маленькі дітки є, сім'я, недостроїв хати, там трошки зверху зробив одну кімнатку, дві, і стали бомбити. І він ввечері діток заніс, положив маленьке спати там зверху в кімнаті, а сам схилив жінкою коліна і став молитися. Зрозумів, що там від того зброї, яка сьогодні, немає захисту. І він поняв, в чому є його захист. Він впав на коліна і став з дружиною молитися. Я, каже, в домі своєму дверей не закривав. Вони були відкриті.
І каже, я побачив, коли наш дім почав наповнятися людьми і віруючими, і невіруючими. Люди стали підходити, схилять коліна, молиться і молилися цілу ніч. І Дух Святий через сосуди сказав до нього, сину мій, піднимись на другий поверх, подивись на милость мою, над твоїм домом. І він піднявся, і там навпроти того ліжечка дитячого застромився снарад у його домі і не взорвався. Він опустився вниз, каже, ходіть побачте, що зробив Господь милость над нашим домом. І ці люди вийшли, кажуть, а як так, що ми не чули? Там хата зірвана, там яма, а ми не чули, що в нашу кришу застромився снарад, бо вони тепер моляться. Алілуя! Є защита від любого снарада, є защита від любої зброї, а особливо ворожої сатанинської зброї, є защита. Це молитва, це наступ молитвою, це сьогодні йти у брань, заступати молитвою. Алілуя, браття, сестри, і я хочу сьогодні вас всіх закликати, щоб ми взодягнулися в молитву. Може, брате, ти, сестро, загубив молитву, втомився, не маєш сили піднятися, ти не можеш далі йти, але сьогодні тобі з-під тієї перекладини, на якої прижав сатана, і гріх тебе сьогодні скував, і тебе зробив сьогодні таким застояним, і ти не можеш молитися, знай, є сила Святого Духа, і ми будемо призивати, щоб сьогодні огонь Божий упав на жертвенник, і щоб сьогодні молитва піднялась з своїх уст, щоб сьогодні було чутно, що він є вдома. Алілуя! Написано, і стало слышно, що он в домі, бо туди прийшов Христос. І я маю бажання, щоб було чутно, що він вдома, що він в нашому домі, що він тут є. Алілуя! І я запрошую всіх до молитви, давайте піднімемося і запросимо ім'я Ісуса Христа. Він тепер молиться. Алілуя!